Всім привіт! Мене звати Анастасія, я спеціаліст компанії Bria-Vibe. Сьогодні я трошки розповім вам те, з чого слід розпочати знайомство з інтерактивним обладнанням. Це техніка безпеки, гарантійні випадки, те, що не входить в гарантію, і післягарантійне обслуговування. Також поверхнево розповім про деякі види обладнання, які пізніше будуть розглянуті більш детально. А також інформацію про методичні посібники, де ви зможете знайти більше практичних кейсів застосування інтерактивного обладнання. Приємного перегляду! Базова інформація з техніки безпеки. Перед початком роботи з обладнанням варто ознайомитись з інструкцією виробу. Зараз я озвучу декілька важливих тез, які варто знати перед початком використання інтерактивного обладнання. Нормальна робоча температура в приміщенні має становити від 5 до 26 градусів Цельсія. Забороняється розміщувати вироби в зоні підвищеної вологості. Технічне обслуговування пристрою варто проводити 2 рази на рік, і лише сертифіковані інженери можуть проводити його. Не рекомендовано працювати з обладнанням стороннім особам та персоналу, які не ознайомились з інструкцією та не пройшли навчання по роботі з обладнанням. Припинити експлуатацію обладнання варто, якщо воно було пошкоджено будь-яким чином. Забороняється самостійно виконувати ремонт обладнання, чистити його від бруду та пилу, відкривати корпус для сушки, якщо туди потрапила вода. Необхідно негайно вимкнути привод з мережі і звернутися до сертифікованого спеціаліста з технічної підтримки в таких ситуаціях. Шнур живлення пошкоджений або зношений, обладнання впало і його корпус був пошкоджений, або якщо спостерігається помітна зміна технічних характеристик обладнання, що свідчить про необхідність ремонту. Номер сервісного центру, до якого варто звернутися у цих випадках – 093-355-1001. Інтерактивне обладнання Bria-Vibe являє собою складну систему різних вартісних та сучасних компонентів, тому воно вимагає регулярного сервісного обслуговування для довгого терміну служби і стабільної роботи. Крім того, самостійно виявити причину несправності і усунути її без наявних знань та досвіду і комплектуючих просто неможливо. Як виробник, ми рекомендуємо виконувати обслуговування двічі на рік. Але регулярність сервісного обслуговування залежить в першу чергу від чистоти приміщення, а в другу – від інтенсивності його використання. Звертаємо увагу на різницю між термінами гарантійний ремонт та сервісне обслуговування. Гарантійний ремонт передбачає усунення недоліків вироби з вини виробника. Сервісне обслуговування – це періодичний комплекс заходів, спрямований на підтримку основних параметрів роботи пристроїв протягом усього його терміна використання. Це може бути як рік, 2 роки, 10 років і більше. Своєчасне обслуговування обладнання є гарантією його справності та безпеки. Після монтажу і перевірки обладнання заключним етапом є установка пломб. Мета пломбування – це обмежити доступ персоналу всередині пристрою, поки діє гарантійний термін. Важливо, порушення пломби веде до припинення дії гарантійних зобов'язань. Просимо утриматись від самостійного розбору пристрою користувачем. Сервіси, які можна отримати під час дії гарантії. Діагностика несправностей, заміна пошкоджених комплектуючих, заміна допоміжних елементів, консультація від техніка в телефонному режимі і відповіді на запитання по роботі з обладнанням онлайн. Якщо під час роботи з обладнанням виникли проблеми, слід одразу звернутися у службу підтримки Bria-Vibe. Обладнання не підлягає гарантійному ремонту у таких випадках. У випадку експлуатації з порушенням правил безпеки, що викладені в інструкцію до виробу. У випадку виявлення підміни деталей або зриву пломб. У випадку, якщо усередині інтерактивного корпусу потрапили сторонні предмети або тверді речовини, або волога. У випадку механічних пошкоджень. І у випадку дефектів, виявлених обставинами непереборної сили. Після завершення дії гарантії Bria-Vibe має гнучку систему після гарантійного обслуговування. По закінченню гарантійного періоду власник товару може укласти такий договір на післягарантійне обслуговування. Післягарантійне обслуговування являє собою
перелік технічних заходів, які спрямовані на подовження або відновлення працездатності інтерактивного обладнання, що включає в себе плановий або позаплановий виїзд, проведення сервісного обслуговування у відповідності до стандартів виробництва, чистку від бруду та пилу, перевірку зносу частин та з'єднань, інтернет-підтримка та додаткове налаштування від експерта технічної служби, інструктаж персоналу з роботи та техніки безпеки, встановлення оновлення програмного забезпечення, знижки на запчастини, продукти та підвищення кваліфікації. Дізнатись більше інформації про сервісні послуги після гарантійного обслуговування та оновлення програмної забезпечення можна за телефоном сервісного центру 093-355-1001. Цифрове обладнання для реабілітації та інклюзії включають інтерактивну підлогу, пісочницю, панель та контролер дрібної моторики, які відкривають нові можливості для покращення фізичного, когнітивного та соціального розвитку різних груп користувачів, а головним чином дітей з ООП. Інтерактивна система створює унікальне віртуальне середовище, де користувачі можуть взаємодіяти різнобарвним візуальним та звуковими ефектами, сприяючи фізичному відновленню та розвитку рухових навичок. Інтерактивне обладнання перетворює звичайну вправу в інтерактивний досвід для розвитку моторики та соціальних навичок. Воно здатне швидко адаптуватись до потреб користувачів, розширюючи можливості індивідуального розвитку та навчання. Велика кількість налаштувань, папки занять, генератор ефектів дозволяє швидко створювати індивідуальні програми реабілітації чи корекції під кожного користувача і зберігати ці налаштування для подальшого використання. Використання ігрової форми та візуальної зворотної інформації робить процес реабілітації та корекції мотивуючим та захоплюючим. Таке цифрове обладнання має за мету не лише фізичне відновлення, але й автоматизацію роботи працівників закладу для збільшення ефективності занять та запобігання психологічного вигоряння працівників. Його гнучкість та індивідуалізація дозволяють врахувати унікальні потреби кожного користувача набагато швидше, ніж це робите зараз шляхом підбору додаткового устаткування до занять. Паперові картки, іграшки, коврики і інші допоміжні елементи до занять. Узагальнюючи, цифрове обладнання для реабілітації та інклюзії не лише відкриває нові горизонти для поліпшення якості життя людей, що потребують його, але підіймає рівень закладу, полегшує роботу спеціалістам, покращує ефективність реабілітаційних та корекційних занять. Інтерактивна підлога для інклюзії є інноваційним технологічним рішенням, спрямованим на поліпшення життя та розвитку осіб з різними потребами. Ця система поєднує передові сенсорні технології та власне програмне забезпечення для створення інтерактивного середовища. Основні переваги інтерактивної підлоги включають можливість використання різноманітних інтерактивних вправ, спрямованих на фізичний розвиток, поліпшення координації та реакційних навичок. Це може бути особливо корисно для людей з інвалідністю або реабілітаційними потребами. Система може адаптуватись до потреб кожного користувача, сприяючи інклюзивному навчанню та забезпеченню можливостей для спільної взаємодії. Клієнт безпосередньо не взаємодіє з інтерактивною системою, яка кріпиться над стелею. Натомість, вся дія відбувається на проекційному зображенні, а керування здійснюється бездротовим пультом-мишкою. Інтерактивна пісочниця для інклюзії – це рішення, яке пропонує поле можливостей для розвитку та взаємодії осіб з різними потребами. Використовуючи передові технології, ця пісочниця створює не лише ігровий простір, але й інтерактивний світ, де фізична активність, креативність і соціальна взаємодія об'єднуються. Інтерактивна пісочниця для реабілітації інклюзії представляє інноваційний спосіб поєднання природних ігрових елементів з передовими технологіями для створення відкритого та стимулюючого середовища для всіх, незалежно від їхніх можливостей чи особливостей. Цей продукт візуально складається з інтерактивного блоку, що розміщено на стіні, а також підлогової тумби з піском, на яку здійснюється проекція. Управління пісочницею
здійснюється бездротовим пультом-мишкою. Інтерактивна панель для реабілітації та інклюзії представляє систему, спрямовану на поліпшення фізичного, когнітивного та соціального розвитку осіб з різними потребами. Ця панель використовує сучасні сенсорні технології та програмне забезпечення для створення інтерактивного і розвиваючого середовища. Що робить інтерактивну панель особливою? Це її здатність адаптуватись до потреб кожного користувача, розблоковуючи індивідуальні шляхи розвитку та навчання. Візуальна панель представляє собою великий сенсорний екран на стійці з коліщатками. Управління панелю здійснюється за допомогою сенсорного екрану без додаткових пультів чи мишок. Контролер дрібної моторики для реабілітації є високотехнологічним пристроєм, спрямованим для поліпшення рухових навичок та моторики кисті рук та пальців під час реабілітаційного процесу. Широкий спектр завдань, що використовує гру і візуально зворотню інформацію, допомагає відновлювати та розвивати дрібну моторику, необхідну для виконання побутових щоденних завдань. Контролер дрібної моторики є не лише засобом для фізичного відновлення, але й стимулом для психомоторного розвитку. Використання ігрових елементів та відстеження прогресу робить процес реабілітації більш мотивуючим та захоплюючим. Цей контролер не є самостійним інструментом. Його потрібно підключати до комп'ютера або моноблоку. Він має вигляд невеликого модулю, над яким і здійснюється взаємодія з правами. Інтерактивне логопедичне дзеркало – це дзеркало, що має функцію запису відео та аудіоматеріалу. Воно поєднує в собі дзеркало та комп'ютер, на якому можна відтворювати власні вправи, презентації, відеоролики або аудіофрагменти. Це дзеркало було розроблено з метою усунення дефектів мовлення у дітей та дорослих. Воно розвиває артикуляцію, вимову звуків, закріплює навички звукового аналізу, збагачує лексичні теми. І воно підходить для роботи з дітьми від 4 років. Вбудована камера дозволяє фіксувати прогрес та ділитися цим матеріалом з батьками або пацієнтами. Як самостійний продукт призначений для логопедичних занять, а в складі реабілітаційного комплексу Brialight може бути під'єднаний до контролеру дрібної або великої моторики. Також може бути використаний як звичайний комп'ютер. Детальніше про кожен вид обладнання і роботи з ним буде розглянуто в наступних лекціях. На даний час існує один спеціалізований навчальний посібник по роботі з інтерактивним обладнанням Brialight з дітьми з ООП, а також посібник по реабілітації військовослужбовців, що включає розділ про застосування інтерактивного комплексу Brialight. Щодо першого посібника, він був розроблений спеціалістами Науково-дослідницько-практичного центру з питань інклюзії та реабілітації Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Методичні рекомендації містять загальні поради щодо застосування різних видів обладнання, специфіку використання з дітьми та дорослими з різними психофізичними порушеннями, приклади безпосередньої роботи з дітьми, окрему увагу приділено технологічним родзинкам, рекомендаціям з використання різних видів інтерактивного обладнання в конкретних випадках. Додатки до методичних рекомендацій містять опис ефектів, які представлені на інтерактивній пісочниці, панелі, підлозі та контролеру дрібної моторики з рекомендаціями до застосування в корекційній та реабілітаційній діяльності. Однак варто зазначити, що на момент написання цих методичних рекомендацій було описано всі ефекти, що містила платформа. Але на сьогодні платформа вже містить майже вдвічі більше ефектів, тому деякі з них не описані так детально, як було зазначено в цих рекомендаціях. Щодо другого посібника. У навчальному посібнику представлено теоретичні та практичні засади надання психологічної допомоги військовим ТРО та членам їхніх сімей. Видання буде цікаво і корисно викладачам психологічних дисциплін, студентам-психологам і майбутнім соціальним працівникам, практикам, які планують чи безпосередньо працюють з військовими ТРО та членами їх сімей. Ці посібники є загальнодоступними і розміщені як на сайті компанії, так і в корпоративно-методичній базі. Найближчим часом бібліотека наших посібників буде поповнюватися. Слідкуйте за нами в мережах.